Житель Луцького району Микола Мартинюк віддав власний автомобіль марки «ЛуАЗ» на потреби Збройних сил України. Про це повідомив Валентин Павловський на сторінці Олицької селищної ради. Автівку відправили на фронт 2 березня. Її отримали воїни 5-ї роти Національної гвардії України. Микола Петрович впевнений, Україна переможе і вижене ворога зі своєї землі. Автомобіль хоч і старенький, проте після ремонту своє завдання виконає сповна. Військові висловлюють велику вдячність небайдужому чоловікові за такий необхідний подарунок, йдеться в дописі.